Шановні колеги, якщо говорити правду, то я вже здається, це тільки можу сказати. Ми дуже пильно просили внутрішні війська, які у вас виявили це питання. Так дуже їх сильно нагло просили, щоб вони максимальну пильність на полі проявляли. Бо я не можу сказати, що ми чогось подібно чекали, але ми чекали більшої кількості учасників, беручи до уваги про щиро активність соціальних мереж. І розуміли, що те місце, де є 10 і більше тисяч молоді, це трохи більше, ніж стандартний гуртожиток, до прикладу. Університету Львова у Львові, в якому, як ви розумієте, якщо ми не сьогоднішні, завжди існує якась така точка. І нам шкода, що виявлено тільки поки що одне місце, але це певним чином у будь-якому випадку налякає тих, хто цим планує займатися майбутнє. Висновки наші такі, що міліція повинна робити свою справу однаково якісно, як на фестивалі. Так, як я вже сказав, кожному житку, при кожній школі, давайте так само бути відвертими в цьому питанні, при кожному нормальному мікрорайоні. І те, що вдалося, я так розумію, з собаками ще розпрацювати на полі. Ну, всі розуміють, хто був на полі, як це можна додати, так? Це величезний плюс, і нехай вони беруть той досвід на озброєння, а що від нас залежить, ми будемо їм тільки допомогти.